Як у кіно, одноіменна виставка відкриється 22 липня в галереї «Артсвіт Дніпра». Це перший виставковий проєкт після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Усі роботи, що будуть представлені на ньому, створені після 24 лютого 2022 року. Для галереї це не тільки перша виставка з початку Великої війни, а й презентація внеску українських митців у боротьбу на культурному фронті. Про проєкт «Як у кіно» поговоримо у студії новин з кураторкою Вікторією Нікітіною. Вітаю. Вітаю вас. Чому саме зараз галерея «Артсвіт» вирішила підготувати таку виставку? Після війни ми, як і багато інших організацій, культурних і мистецьких, були у розпачі, тому що ми не розуміли, як продовжувати нашу роботу у таких надзвичайних умовах. Але ми протягом 3 місяців бачили величезну активність художників. Ми не могли бути в стороні від цього процесу. Ми розуміли, що це треба показувати людям. Дуже багато виставок пройшло за кордоном, але це дуже важливо показати це і нашому українському глядачу. У виставці беруть участь 15 художників. Як ви їх підбирали? Підбирали відстежуванням таких проєктів за кордоном, їх активністю в соцмережах. Ми вибирали тих, які нам були цікаві. І серед багатьох варіантів ми змогли сформувати цю 15-ку. Чи зразу художники погодились взяти участь у виставці і, можливо, хтось з художників планує приїхати на відкриття? У нас не було відказів, відмов, і це було дуже приємно. Навіть Тереза Барабаш, інсталяцію якої ми покажемо у проєкті, в неї паралельно був запит на таку ж на виставку цієї інсталяції в Канаді, але вона вибрала все ж таки Україну, тому що вона покинула Україну в перші дні війни з маленьким сином, і це було для неї дуже важливо, щоб це побачили саме українські глядачі. І ми дуже їй вдячні. Відказів не було, були проблеми з тим, що ми хотіли якусь роботу, а вона знаходилася, приймала участь в іншому проєкті. І не всі, зрозуміло, приїдуть, багато ще знаходяться в інших країнах. Але з гостей буде художник з Одеси Сергій Лиховіт. Ну і також двоє дніпровських художників, які теж приймають участь, зрозуміло, будуть на відкритті. Як змінилось українське мистецтво під час війни і яка роль культурного фронту в боротьбі з окупантами? Вона дуже велика. Ви, мабуть, чули про ці благодійні аукціони, які пройшли світом. Дуже швидко іноземні галереї зацікавилися цими проєктами для збору донейтів на допомогу армії або Україні. І саме українські роботи, українських художників приймали і приймають участь в багатьох проєктах у всьому світі. З якими труднощами довелося зіткнутися під час організації виставки? Ну, по-перше, це логістика, тому що нам приходилося збирати роботи не тільки з-за кордону, а деякі художники, які там залишили Харків або Київ, вони працювали в умовах якихось селищ, і ми везли роботи з маленького села з-під Одеси або Карпат. Нагадайте, будь ласка, коли, куди та на котру годину приходити пошанувальникам сучасного мистецтва? Виставка відкриється завтра, 22 липня, о 19:00, за адресою Крутогірний узвіз, 21А. Вхід вільний, запрошуємо всіх бажаючих прийти і на відкриття, і на виставку протягом 2 місяців.
Дякую вам за ваші відповіді. А я нагадую, гостею студії Новин Відкритого була Вікторія Нікітіна, кураторка проєкту «Як у кіно». Говорили про особливості виставки та важливість культурного фронту.